Вітаю усіх глядачів проєкту «На варті закону». Цього тижня стався бум на затримання вбивць у Дніпрі та області. Також у випуску говоримо про зрадників, шахраїв, наркоторговців та контрафакт. У студії працює Маргарита Кузьменко. А ми починаємо. Президент України Володимир Зеленський підписав закон про повернення електронного декларування для посадовців із негайним відкриттям декларацій. Закон відновлює електронне декларування для посадових осіб держави та місцевого самоврядування. Це стало ще одним важливим кроком України до європейського співтовариства. На Дніпропетровщині ліквідували мережу збуту контрафактних тютюнових виробів та фальсифікованих алкогольних напоїв. Незаконно виготовлена продукція реалізовувалась дрібними та оптовими партіями по всій області. Під час обшуків правоохоронці виявили та вилучили майже 1000 літрів фальсифікованого алкоголю, 10 тисяч пачок контрафактних тютюнових виробів та грошові кошти у сумі 90 тисяч гривень. Орієнтовано, вартість вилученого становить майже 1 мільйон гривень. Вирішується питання про призначення ряду експертиз та накладення арешту на вилучене майно. Встановлюються причетні особи. Заходи з викриття протиправної діяльності проводили прокурори Правобережної окружної прокуратури Дніпра спільно зі співробітниками Державної податкової служби області. Як повідомили в Держприкордонслужбі, на складі у Дніпрі зберігали понад 400 тисяч пачок контрафактного тютюну. Орієнтована вартість вилученого становить 37 мільйонів гривень. На складі зберігалися сигарети відомих марок, які завозили до Дніпра без необхідних накладних. Потім усе це збували в кіосках на території України. Тільки від вилученого товару до бюджету не надійшло орієнтовно 7 мільйонів гривень акцизного податку. Організаторам цигаркового бізнесу передбачена відповідальність за статтею 204 Кримінального кодексу України. Патрульні Дніпра зупинили на Полтавському шосе легковик «Вольксваген». За кермом автівки перебував чоловік, а у салоні дві жінки. Усі в авто помітно нервували. Керманич мав ознаки наркотичного сп'яніння. Інспектори запропонували йому пройти огляд на стан сп'яніння у встановленому законом порядку. Чоловік відмовився. На нього склали протокол, також поліцейські провели поверхневу перевірку усіх трьох осіб і транспортного засобу. В однієї з жінок виявили пакунок із порошкоподібною речовиною, схожою на наркотичну. На місце викликали слідчих, а жінку затримали. У Марганці в червні зник 25-річний хлопець. Зараз з'ясувалося, що його вбили наркоторговці та залили бетоном у гаражі. Деталі з місця подій публікує обласне управління поліції та прокуратура. Як встановило слідство, місцеві жителі 32 та 35 років замішані у виготовленні на продажу наркотичних речовин. Забили чоловіка молотком та іншими предметами до смерті через борги. Щоб приховати сліди злочину, вони викопали яму в гаражі, поклали туди тіло та залили його бетоном. Злочинців затримали. Наразі зловмисникам оголосили додатково ще й підозру за статтею про умисне вбивство, скоєне в змові з групою осіб. За це загрожує покарання до 15 років ув'язнення або навіть довічне ув'язнення. Мешканець Першотравневська вбив 85-річного дідуся, щоб заволодіти його майном. Про це повідомляють у головному управлінні Національної поліції в Дніпропетровській області. Тіло літнього чоловіка виявила його дочка. Вона відразу зателефонувала в поліцію. З місця скоєння злочину правоохоронці вилучили речові докази. Як встановило слідство, злочинець зайшов до помешкання та вбив дідуся. Він наніс потерпілому більш ніж 30 ножових поранень. Після цього чоловік вкрав гроші, мобільний телефон та електроінструмент потерпілого. Поліція затримала злочинця, ним виявився 32-річний місцевий житель. Чоловіку повідомили про підозру в умисному вбивстві з корисливих мотивів, що передбачає покарання терміном від 7 до 15 років позбавлення волі. У Кам'янському затримали 35-річного чоловіка, якого підозрюють у вбивстві та пограбуванні сестри. Після завдання декількох ударів ножем своїй родичці під час сварки зловмисник втік, забравши із собою банківську картку та мобільний телефон потерпілої. Через день підозрюваний знов завітав до сестри, забрав холодильник з її квартири та продав його. Про це повідомила прес-служба Кам'янського районного управління поліції. До поліції зателефонувала жінка та повідомила, що вже декілька днів не може додзвонитися до своєї 43-річної
двоюрічної сестри. Разом з батьком зниклої поліцейські потрапили до квартири та виявили у кімнаті тіло жінки з ножовими пораненнями. Правоохоронці зібрали речові докази та встановили, що до злочину може бути причетний 35-річний брат потерпілої. Зловмисника затримали, слідство триває. На Дніпропетровщині затримано двох чоловіків, які вимагали неіснуючий борг у батька загиблого військовослужбовця Збройних сил України. Двоє місцевих мешканців Новомосковська вимагали 11 тисяч доларів. Вони змушували потерпілого продати власний будинок та виплатити їм частину одержаних грошей. При цьому чоловіки здійснювали психологічний тиск, залякували та погрожували фізичною розправою. Правоохоронці затримали підозрюваних, наразі їм обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Встановлюється причетність інших осіб до вчиненого. Служба безпеки України та Державне бюро розслідувань затримали у Дніпрі прокурора, який вимагав хабар, щоб відмазати фігуранта від тюрми. Більш детально розповість речник СБУ Дніпропетровської області Валерій Єфанов. Служба безпеки і ДБР спільно з Офісом Генерального прокурора викрили на корупції прокурора Лівобережної окружної прокуратури міста Дніпра. Посадовець вимагав 10 тисяч доларів США з місцевого жителя, син якого є фігурантом розслідування щодо шахрайства та підроблення документів, печаток і штампів. За цей хабар прокурор гарантував змінити кваліфікацію злочину на менш тяжкий. У подальшому посадовець взагалі пообіцяв закрити відповідне кримінальне провадження, якому він був процесуальним керівником. Правоохоронці затримали прокурора на гарячому під час передачі йому всієї суми неправомірної вигоди. Наразі вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, а це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою та обрання міри запобіжного заходу. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна. Комплексні заходи з викриття правопорушника проводили за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора. До 12 років за ґратами засуджено військового так званої Народної міліції ДНР, який під час окупації жорстоко поводився із цивільним населенням. За публічного обвинувачення прокурорів Дніпропетровської обласної прокуратури суд визнав винним мешканця Донеччини. Більш детально у наступному коментарі. Було ухвалено вирок у кримінальному провадженні, де підтримувала обвинувачення Дніпропетровська обласна прокуратура за фактом воєнного злочину, порушення законів та звичаїв війни. Це перший такий вирок на Дніпропетровщині. Це справа не in absentia, коли обвинувачений не бере участь у судовому розгляді, да, він перебуває або на окупованій території, або на території держави-агресора. В нашому випадку обвинувачений був присутній в залі суду, надавав покази, був представлений адвокатом. За обставинами справи, на території одного з сіл Херсонської області в період окупації в березні 22-го року військовослужбовець так званої Народної міліції ДНР, який діє під ефективним контролем Збройних сил Російської Федерації, який безпосередньо з іншими військовослужбовцями окупував територію цього села, він жорстоко поводився з цивільним населенням на території цього села. Згідно показань потерпілих та свідків у кримінальному провадженні, територія села розграбовувалася активно військовослужбовцями Російської Федерації, грабувалися магазини, в тому числі продовольчі, внаслідок чого мешканцям села просто не було що їсти. І вони ходили до лісу, який знаходився поряд з селом, де раніше дислокувалися Збройні сили Російської Федерації, залишили після себе сухі пайки та інші харчі. І люди туди ходили по їжу. І потерпілий у цій справі одного дня також пішов до цього лісу, його побачив обвинувачений, він його зупинив, він став погрожувати йому автоматичною зброєю і вимагати від нього розказати, що він допомагає Збройним силам України, входить до розвідувальної групи Збройних сил України, як йому здалося. Потерпілий зазначав обвинуваченого, що не має жодного відношення до Збройних сил України, їм не допомагає, що він прийшов до лісу задля того, щоб знайти їжу. Обвинувачений, незважаючи на таке, він почав чергами стріляти біля вух потерпілого з права та ліва тулубу, після чого здійснив одиничний постріл в праву ногу потерпілого. Через деякий час, у квітні 22-го року, обвинувачений потрапив в полон
і було встановлено, що він вчинив злочин. Йому було пред'явлено підозру та направлено обвинувальний акт до суду. Він засуджений до 15 років позбавлення волі. Стаття 438, яка інкримінується Дніпропетровською обласною прокуратурою, передбачає покарання від 8 до 12 років. Він за цю статтю отримав максимальне покарання 12. Однак, оскільки він був ще засуджений Галицьким районним судом міста Львова за державну зраду, він був громадянином України і в період воєнного стану він прийшов на бік ворога і приїхав воювати на територію країни. Він був засуджений там до 12 років позбавлення волі, тому суд склав покарання, яке призначив в нашій справі, та з покаранням, призначеним вироком у Львові, і призначив остаточне покарання у вигляді 15 років позбавлення волі. За матеріалами Служби безпеки України, 15 років тюрми отримав агент російського ГРУ, який діяв під прикриттям волонтерського фонду у Дніпрі. Більш детально розповість речник Служби безпеки України в Дніпропетровській області Валерій Єфанов. Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримав ще один учасник агентурної мережі Головного управління Генштабу ЗСРФ, відомого як ГРУ, яку було нейтралізовано у Дніпрі. Співробітники СБУ затримали зловмисника цього літа у результаті багатоетапної спецоперації в обласному центрі. За даними слідства, після викриття його спільників на початку року, він короткочасно заліг на дно. Але згодом перейшов на резервний канал спілкування зі своїм російським куратором і продовжив виконувати його завдання. Для маскування розвідувально-підривної діяльності він використовував свій статус співзасновника місцевого волонтерського фонду. Під таким прикриттям фігурант збирав розвіддані про сили оборони на території міста. Насамперед його цікавила інформація про видиту орієнтовну кількість озброєнь ЗСУ, яку переправляють залізничним сполученням на передову. Для цього агент спостерігав за переміщенням ешелонів українських військ із офісу волонтерської організації, який знаходився поблизу колії. Отриману інформацію він передавав російській воєнній розвідці через анонімні месенджери. Під час обшуків за місцем проживання зловмисника виявлено мобільний телефон, який він використовував для листування з представником ГРУ. На підставі зібраних доказів російського агента визнано винним за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, а це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Завдяки активній співпраці зі слідством зрадник зміг уникнути довічного ув'язнення. Суд призначив йому 15 років тюрми з конфіскацією майна. Розслідування проводили співробітники СБУ в Дніпропетровській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Далі про те, як наші захисники ведуть успішну боротьбу з диверсійно-розвідувальними групами. Ситуацію коментує командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв. У північній операційній зоні найбільш небезпечними напрямками з питань застосування диверсійно-розвідувальних сил ворога залишаються Чернігівський та Сумський напрямки. За останні два місяці було зафіксовано більше 10 спроб перетнути державний кордон України. У цій звитяжній роботі задіяні сили оборони, працюють штаби. Спроби були недопущені, ворог, понісши втрати, відійшов. Ця робота триває щодня. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо! Армія відновлення Дніпропетровщини заробила понад 13 мільйонів гривень за виконання суспільно-корисних робіт. Учасники проєкту допомагають постраждалим внаслідок бойових дій, розвантажують, фасують та доставляють гуманітарну допомогу. Надають громадянам соціальні послуги в місцях зосередження внутрішньопереміщених осіб. Плетуть маскувальні сітки, готують їжу військовим. Заготовляють дрова для опалювального сезону, підтримують у готовності захисні споруди цивільного захисту. До армії відновлення може долучитися кожен охочий. Для цього потрібно звернутися до центру зайнятості за місцем перебування. Телефон ви бачите на екрані. Випуск проєкту «На варті закону» добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Будьте обачними та дотримуйтесь меж закону, щоб не зіпсувати власне життя та не потрапити у наші подальші випуски. Слава Україні!